Я би хотіла передати слово пану президенту України, який у нас на зв'язку. Прошу вас, пане президенте. Шановний пане голово Сенату, шановна пані голова Палати депутатів, шановний пане прем'єр-міністре, члени уряду, шановні члени парламенту, присутні журналісти, дорогі чеські народи. По-перше, хочу подякувати за цю можливість звернутися сьогодні в такому форматі до обох палат парламенту Чеської Республіки і абсолютно до всіх чехів. Я хочу, знаєте, подякувати за ті теплі слова, міцні слова щодо підтримки нашого народу, мене особисто, нашої держави, які сьогодні прозвучали тут, і за те тепло, з яким ви приймаєте наших вимушено переміщених осіб. Ми це цінуємо, це дуже історично, я вам вдячний за це особисто, від кожного українця. Я думав, з чого почати. Почну зі слів, які точно знає кожен з вас, які точно знають усі європейці, які поважають історію і свободу на нашому континенті. І сме з вами, будьте з нами. Це слова надзвичайної ваги. Вони мали таку вагу і тоді, коли звучали на хвилях Чеського радіо в 1968 році, підтримуючи спротив. Вони мають надзвичайну вагу і зараз, коли, згадуючи про них, говоримо про тих, хто боровся за свободу для вашого народу. Але насправді у цих слів є ще один вимір. Зараз, коли український народ воює за свободу проти жорсткого російського вторгнення, ми можемо сказати, що саме з такими словами ми, українці, звертаємось до усіх народів Європи, до усіх народів демократичного світу. Ми з вами, будьте з нами. Ми протестуємо тиранії, яка, як і в минулому, не хоче зупинятися тільки на території України. Вона вважає своєю мішенню усіх в Європі, усіх тих, хто живе вільним і своїм життям. Росію не цікавить тільки наше місто Маріуполь, Сєвєродонецьк, Харків, Одеса і Київ. Ні, її амбіції направлені на величезний простір від Варшави до Софії, від Праги до Таллін. Як у минулому, російське вторгнення в Україну є лише першим кроком, який потрібен керівництву Росії, щоб відкрити дорогу до інших країн, до підкорення інших народів. Про це відверто кажуть не тільки російські державні пропагандисти, але й російські посадовці. Вони дійшли вже до того, наприклад, що погрожують офіційно скасувати визнання державної незалежності країн Балтії. А що тоді далі? Хто далі? Пані та панове, коли Україна звертається до країн Європи за підтримкою, ми виходимо саме з цього принципу, саме з тих слів, які стали однією з фундаментальних основ вашої історії. Ми з вами, будьте з нами. Російські танки, які штурмують міста українського Донбасу, які пробують наступати на українські Харків, Миколаїв, Запоріжжя, мають бути зупинені і спалені або вигнані з території незалежної України, щоб вони ніколи більше не змогли прийти ані у Прагу, ані в Остраву, ані в Брно, ані у Пізден, ані в Карлові Вари, ані в будь-яке інше місто нашого континенту. Саме в Україні і саме зараз відбувається битва за майбутнє Європи. Я вдячний, дуже вдячний вашій державі, вашому народу за щедру допомогу у цій боротьбі. Чеська Республіка допомогла нам як зброєю, дуже серйозно і одразу. Дякую керівництву держави. Коли це стало потрібно, так і політично допомогли. Ви можете бути впевненими, що підтримали цим і себе, свою власну свободу, своє власне життя. І підтримка має зберігатися стільки, скільки необхідно для перемоги. Саме так має закінчитись це протистояння. Перемогою. І нехай деякі політики
десь там, в деяких державах, бояться можливості того, що свобода виграє, а тиранія програє, серед таких політиків немає ваших лідерів. Чеський народ прекрасно знає, чим завершуються компроміси за чужий рахунок і до чого призводять поступки тиранії, яка пропонує забрати лише нібито частину бажаної території, щоб зробити вигляд, ніби агресія припинилась. Той, хто хоче захопити все, ніколи не зупиниться, взявши тільки частину. Я закликаю вас і надалі разом з нами, не зупиняючись ні на мить, переконувати у цій простій істині всіх, хто досі не наважився чітко брати сторону у цьому протистоянні, яке триває вже 112-й день. Україна має отримати все для перемоги. Сучасну і достатньо потужну зброю, про це сьогодні говорив прем'єр-міністр, щоб переважати над російською армією, фінансову підтримку, щоб мати ресурси проти Росії, чи накопичення і доходи досі дуже значні. За 100 днів цієї війни від 24 лютого і тільки на продажі енергоресурсів Росія заробила вже 93 мільярди євро. Також Україна має отримати фундаментальну ціннісну підтримку, яка нарешті виб'є з рук Росії її головну ідеологічну зброю, а саме твердження, ніби Європа не здатна до реального об'єднання і ніби Україна не потрібна Європі. Вже найближчим часом ми маємо отримати відповідь від Європейського Союзу, від усіх країн-членів на запитання про статус України. Надати Україні кандидатство саме зараз – це довести, що європейське об'єднання реальне і що європейські цінності справді працюють, а не просто визначено у певних документах як красива формальність. Російські військові чітко усвідомлюють, що воюють саме проти європейських цінностей, проти того, що будь-який вільний народ Європи, який розділяє спільні європейські цінності, може стати частиною європейського об'єднання. Саме це ідеологічна прошивка російських окупантів. А отже, посилювати європейське об'єднання і сказати так Україні – це також оборона у цій війні. Це буде ще один історичний прояв того сенсу, який міститься у словах «Ми з вами, будьте з нами». Тому я прошу вас бути максимально активними саме цими днями, саме цими тижнями, щоб всі європейські лідери погодились, що захищати і посилювати Європу – це наша спільна справа. І щоб нікому не вдалося зробити виключення з цього принципу. Чеські доленосні вісімки 1938, 1948, 1968 – це вичерпні відповіді усім. Усім, хто ще хоче умиротворити агресора за рахунок зради європейських цінностей і за рахунок послаблення Європи. Пані та панове, дорогий чеський народе, вже за кілька тижнів почнеться чеське головування у Європейському Союзі. І у цей час буде не менше викликів перед нами, перед усією Європою, ніж зараз. Але вони трансформуються. І я дуже ціную ту ключову увагу, яку приділено Україні в пріоритетах чеського головування. Ми маємо погодити 7-й санкційний пакет проти Росії за цю агресію, за цю війну, а також маємо перейти вже предметно до відбудови України, всієї звільненої території. Коли у березні ви, пане прем'єр-міністра, пане Петре, відвідали нашу столицю, ви стали одним із перших європейських лідерів, хто сміливо показав, що Європа є і буде разом з Україною. Я вірю, що Чеська Республіка буде серед лідерів і в реалізації найбільшого економічного та інфраструктурного проєкту нашого часу – українського відновлення. Це особлива можливість показати всю силу Європи – технологічно, інституційно, творчо.
Маємо забезпечити повну синхронізацію українського національного плану відбудови і європейської платформи відбудови, що реалізується їх максимально якісно і швидко. Також запрошую вас долучитися до відбудови України і на національному рівні, взявши шефство над одним із регіонів або міст, або громад, містечок України, які постраждали від російської агресії. Така відбудова буде найкращим доказом того, що жодна агресія, якою б жорстоко вона не була вже ніколи, не досягне своїх цілей і не зможе зламати жоден з європейських народів і тим більше Європу в цілому. Я вдячний вам за щиру і повну підтримку наших людей, наших українців, тимчасово вимушено переміщених осіб, наших переселенців. Ви прихистили на своїй землі сотні наших людей, які рятувалися від війни. Тисячі людей живуть у ваших домівках, їм допомагають ваші сім'ї. І ми маємо зробити все для того, щоб кожен і кожна з них могли повернутися додому, повернутися в Україну. Ми можемо прийти, обов'язково прийдемо до того, що принципове слідування правилам візьме з вами, будьте з нами, матиме результат, який можна буде описати іншими важливими словами, словами Вацлава Гавела: правда і любов мають перемогти над брехнею і ненавистю. На жаль, це дуже часто не вдавалося в історії Європи. Але зараз, саме у 22-му році, саме в Україні і саме, що важливо, спільно, ми можемо це забезпечити. Забезпечити настільки потужно, що плодами нашої перемоги будуть користуватися ще багато поколінь наших народів. Дякую вам. Аджіє чесно. Слава Україні! Дуже дякую.